Шановні друзі, вечір в хату. Рух по узбіччю не вважається серед українців якимось порушенням, і наш читач вирішив трішки провчити славетних нащадків і зупинив навіть водія елітного автомобіля Toyota білого кольору. Нагадаю, Toyota – це елітні японські автомобілі, котрі ніколи не ламаються, і серед них є найкращий автомобіль Всесвіту – це, звісно, Сараківка, а це Toyota Corolla – це майже Сараківка, але, вибачте, йому прийшлося теж перелаштуватися. Шановні друзі, всім доброго вечора, вечір в хату. Я, до речі, знаходжуся біля Лук'янівського СІЗО. Зараз це дуже романтичне і атмосферне місце. І наш читач Паша на Октасі білого кольору зараз провчає славетних нащадків, бере приклад. І ми дуже дякуємо, ми славімо Пашу за те, що він навіть водія Тойоти, не сороковки, вибачте, але Toyota Corolla, це теж неабияк, вимусив перелаштуватися.